на годинниках. Перші новини вівторка. Оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Великобританія надасть Україні оборонну зброю. Про це заявив міністр оборони Бен Волес під час виступу у парламенті. Йдеться про легкі протитанкові системи, повідомляє Reuters. Урядовець додав, що цей вид озброєння не є стратегічним і не становитиме загрози для Росії. Його варто використовувати для самооборони. Крім того, як повідомляють ЗМІ, Сполучене Королівство також надішле невеликий підрозділ британських військових для допомоги в освоєнні цих засобів. Надати Україні летальну зброю пообіцяли Сполучені Штати. Про це заявив сенатор-демократ Річард Блюменталь. Він прибув до Києва у складі двопартійної делегації Конгресу. За словами сенатора, таку зброю нададуть у разі вторгнення Росії на територію України. Нагадаю, напередодні сенатори мали зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Зокрема, обговорили і стримувальний пакет санкцій США щодо Росії. Своїх силовиків до України направила і Канада. Йдеться про невелику групу представників елітного підрозділу канадського полку спеціальних операцій. Про це повідомляє тамтешнє видання Global News із посиланням на джерела в уряді. Там зауважили, у такий спосіб НАТО намагається стримати російську агресію в Україні. Крім того, цей підрозділ має допомогти розробити план евакуації канадських дипломатів у разі повномасштабного вторгнення Росії. Без обстрілів минула доба на передовій, утім, українські військові не особливо сподіваються на тишу, бо лише за день до цього ворог активно поливав вогнем наші укріплення по всій лінії фронту. Із найгарячішої точки передової – репортаж Руслана Сміщука. Передові українські позиції між Вільною Попасною, тимчасово окупованим Первомайськом. Це Луганська область. І тут відбувся найбільш потужний ворожий обстріл на всій лінії зіткнення. Усе почалося з перельоту реактивних та підствольних гранат. А потім супротивник перейшов до більших калібрів. Були приходи СПГ, були приходи підствольника, і були потім пізніше пішли, блін, 2, 3, 4, були мінометки клало. Бо, як і кажуть, така ворожа стратегія тут діє постійно. Спочатку провокаційний вогонь, потім потужний удар по позиціях. Відбувається в основному спочатку провокативний вогонь, стрілецька зброя. Тобто вони перевіряють, чи Збройні сили України активні чи не активні, чи дають відсіч, чи не дають відсіч. А потім в основному застосовується якась можлива артилерія. Наразі ця ділянка фронту в районі Попасної – одна з найнапруженіших на фронті. Такий обстріл дуже часто, майже кожен день. Стрілецька зброя, ГС, підствольник – це кожного дня. А такі вже щось більший калібр, наприклад, РПГ, СПГ, міномети, ну це вже набагато рідше трапляється. Такого, от 14-15 я не відчував. 17-й, Авдіївка була, ну було все. Ну, Алмаз брали, було періодично. А тут майже, ну, кожен день. Більшість із цих вояків загартовані бойовими діями від початку війни, мають неабиякий фронтовий досвід. Людина розуміє, що вона знаходиться на фронті і, відповідно, їй треба берегти своє здоров'я. Якщо людина повністю там дотримується засобів безпеки, відповідно, на 100% це вберегти не може, бо все-таки це бойові дії, як-ніяк, але значно сильно збільшує шанс того, що вона повернеться додому здоровою. Що ж до загальної ситуації на фронті, кількість ворожих обстрілів зменшилася. Проте майже щодня відбуваються ось такі локальні і небезпечні загострення. Від початку нового року на передовій загинули 3 наших оборонців, ще більше поранених. Із Луганської області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. США і надалі не виключають від'єднання Росії від системи платежів SWIFT у разі нового вторгнення до України. Про це повідомило агентство Reuters із посиланням на джерело у Білому домі. Раніше німецьке видання Handelsblatt поширило інформацію, буцімто Захід не збирається використовувати економічні важелі, аби примусити Кремль до деескалації на Донбасі. Утім, такої інформації на запит Reuters у Берліні не підтвердили. Петрові Порошенку напередодні так і не обрали запобіжного заходу. Печерський суд переніс засідання на 19 січня. Таке рішення ухвалив головуючий суддя Олексій Соколов після того, як 5 годин провів у нарадчій кімнаті. Обвинувачення просить для 5-го президента 1 мільярд гривень застави або 2 місяці тримання під вартою. Засідання напередодні зранку почалося з 3-годинної перерви. Адвокати потребували часу, щоб ознайомитися з матеріалами справи.
Нагадаю, Генпрокуратура підозрює Порошенка у держзраді та сприянні тероризму у рамках розслідування справи про незаконні постачання вугілля з окупованих територій. Пігулки від ковіду затвердили у Канаді. Ліки Paxlovid, розроблені компанією Pfizer, рекомендують застосовувати під час легкої та середньої форми захворювання. І поки що лише дорослим пацієнтам. При цьому лікуватися таблетками від ковіду можна вдома, приймати радять щонайшвидше після появи перших симптомів і впродовж 5 днів після встановленого діагнозу. Препарат затвердили у Канаді за пришвидшеною схемою. В аеропорту Белграда фани зустріли свого кумира, тенісиста Новака Джоковича. Напередодні спортсмена депортували з Австралії, заборонивши йому відвідувати цю країну упродовж 3 років. І все через відсутність щеплення проти коронавірусу. Докладніше Тетяна Логунова. Він мав грати свій перший матч на турнірі «Австралія Опен». Натомість перша ракетка світу Новак Джокович фотографується з фанами в аеропорту Белграда. Тенісист повернувся додому за маршрутом Мельбурн-Дубай-Белград. Одразу після того, як суд остаточно анулював його візу і наказав негайно залишити Австралію. На вердикт суду Джокович відреагував короткою заявою для преси, мовляв, рішенням розчарований, але поважає його. А от політики, як австралійські, так і сербські, були більш балакучими. Ми всі в Сербії дуже розчаровані і вважаємо це рішення політично вмотивованим. Протягом 10 днів вони мучили, навіть, доречніше сказати, катували Новака. Це було полювання на відьом, організоване проти спортсмена, який 9 разів вигравав цей турнір. Ми діємо відповідно до верховенства права. У нас є прозорі процеси, визначені правила і немає зручних винятків для окремих осіб. Австралія депортувала Джоковича через відсутність щеплення проти коронавірусу. Перенесена хвороба, довідку про яку привіз із собою спортсмен в Австралії, від вакцинації не звільняє. І він не єдиний учасник турніру, до якого застосували ці правила. Кілька днів тому теж через відсутність щеплення. На батьківщину відправили чеську тенісистку Ренату Вурацову. Я не гніваюсь, але мені дуже сумно від того, що сталося. Це один із найпрестижніших турнірів. Я до нього готувалася, а тут таке. Крім депортації, Джоковичу ще й заборонили в'їзд до Австралії строком на 3 роки, а відповідно і участь у наступних турнірах Гранд Слем, що відбуватимуться в Україні. Утім, прем'єр Австралії вже заявив, не виключено, що цю заборону переглянуть у разі, якщо зміняться правила перетину австралійського кордону. Тетяна Логунова, телеканал Інтер. У Франції кандидата у президенти оштрафували за розпалювання ненависті. 11 тисяч євро мусить виплатити ультраправий політик Ерік Земур. Він публічно називав неповнолітніх мігрантів, які без батьків прибули в країну, злодіями, насильниками та убивцями. Таку думку Земур виголосив на телебаченні 2020 року. Вибори президента Франції цьогоріч у квітні Земуру пророкують вихід у другий тур разом із Еммануелем Макроном. Канадські провінції Квебек та Онтаріо накрив потужний снігопад. У Торонто насипало майже метровий білий покрив. Метеорологи назвали це історичним штормом для міста. Місцеві дороги у кучугурах, рух транспорту паралізовано, люди відкопують свої автомобілі з-під снігу. Через негоду продовжили канікули в школах, та чимало тамтешніх жителів радіють небувалим снігопадам. Для нас так незвично бачити стільки снігу. Через хуртовину тут все зрівнялося. Тож чудова нагода покататися на лижах. Я народився в Торонто. Скільки себе пам'ятаю, такі снігопади ми бачили нечасто. Я справді тішуся, коли насипає стільки снігу. На Галапагосах випустили у дику природу 43 гігантські черепахи. Усі народилися у неволі. За ними впродовж 8 років доглядали у розпліднику на острові Ісабела. Кожна рептилія попередньо відбула карантин із обмеженням у доступі до їжі та води, щоб пристосуватися до суворих умов дикої природи. Тварин вертольотом доправили в нове місце проживання поблизу вулкана С'єра-Негра, де мешкають 4 популяції гігантських черепах. На цьому поки що все. Нову інформацію підготуємо на 8-му. Повертайтеся.